Бажаю здоров'я, друзі! У нас знову АЕС-90 і нарешті прийшов час її фарбувати. Починаємо з ґрунту від Ганзи, а оскільки це нітрогрунт, то мене вигнали з хати на балкон. То вже як є, будемо підлаштовуватись. Звісно, спочатку прибираємо пил, а потім вже починаємо працювати аерографом. Ґрунт цей всім відомий, і якщо є змога та місце для роботи з нітрофарбами, то це один з найкращих, якщо не найкращий варіант на ринку модельної хімії. Наступним кроком у нас буде прешейд. Наносимо білу фарбу на виступаючі поверхні моделі, щоб при фарбуванні базового кольору він на цих ділянках був світлішим і глибина рельєфу моделі була більш виражена. Частина ствола, яка контактує з транспортним стопором, завжди має стерту до металу фарбу, а тому це місце я спершу пофарбую у колір металу, а потім покрию хімією для сколів Chipping Liquid або Chipping Medium, залежно від виробника. Також підійде звичайний лак для волосся. Для базового кольору я змішав таміївський Hacky Drap та Olive Drap. Наносимо наш мікс тонким слоєм, щоб залишився ефект від прешейду. Після нанесення базового кольору знімаю його у місці, де був нанесений Chipping Liquid, за допомогою звичайної води та пензля. Також можна взяти зубочистку. Захисний кожух ствола я захотів пофарбувати в інший колір, тому маскуємо зону навколо нього та починаємо фарбувати. Я вибрав таміївську XF52. Після зняття масок починаємо виділяти дрібні деталі більш світлим тоном. Це допоможе їм візуально не загубитись. А також підкреслюємо рельєф за допомогою техніки сухого пензля.
Прийшов час розмалювати більш дрібні елементи моделі, такі як вогнегасник, антени, кулемет, бризковики та інше. У нас вже щось вимальовується, а це значить, що треба захистити нашу роботу глянцевим лаком. У мене буде нітролак від Ганзи. А тому я знову на балкон. І так, панове, не забуваємо захищати органи дихання. Наступною на черзі буде змивка. В мене чорна від IK. Виділяємо дрібні деталі, стики та заглиблення. І, звичайно, не забуваємо прибрати надлишки. Фільтр цього разу у мене буде зелений, з розведеної олійної фарби. Він допоможе нам вирівняти кольори на моделі. Далі черга прозорих деталей. Спершу фарбуємо внутрішню частину хромом X11 від Tamiya, а потім зовнішню покриваємо прозорими помаранчевим та червоним. А фіксувати я їх буду за допомогою глянцевого лаку. За допомогою спонжа я намагався імітувати потертості нашого перефарбування
до оригінального кольору. Оскільки у нас буде імітація пострілу, буде доречно домалювати снаряд 155 мм та на всяк випадок тубус від порохових зарядів. Вони вас будуть чекати на Патреоні та на Calz 3D. А далі все майже просто. Насаджуємо снаряд на проволоку, обклеюємо все ватою, вставляємо на місце та фарбуємо спочатку чорним, потім висвітлюємо білим. Спойлер, варіант на футажі був першим та згодом перероблювався ще десь рази 3-4 і став виглядати набагато краще. Наступним кроком буде робота з олійними фарбами. Не дивлячись на те, що я наношу їх крапками, це не зовсім та техніка олійних крапок, де ми зазвичай розтягуємо їх по моделі, імітуючи різний вплив навколишнього середовища. В даному випадку я розташовую фарби по моделі, намагаючись імітувати запилення з різними відтінками. Прийшов час траків. Спершу дофарбовуємо чорною фарбою місця, які пропустили при нанесенні ґрунту. Далі змішуємо чорний з металіком, в моєму випадку Gunmetal від Tamiya, і фарбуємо металеву частину траків. Останніми на цей раз будуть пігменти. Оскільки траки плануються дуже забрудненими, і щоб металік хоч трошки десь пробивався, наносити я їх буду в великій кількості.
А завершувати сьогоднішню частину ми будемо шаром матового лаку від AK. Настав час прощатись. До нової зустрічі, любі друзі. І не забувайте лайк, підписка, дзвоник. Побачимось!